представник громадської організації. Чи ви приїхали з Кривого Рогу, так? Так. Ну, нам вже просто безпреділ дійсно надає Кондратовський. Ну, ми спілкувалися з вашим попередником. Дивіться, в мене тут до декількох так мене, тому Борислава Борисовича, дуже багато питань, особливо стосовно нашого керівника місцевої прокуратури Кондратова. Ну, саме таке, що мілки вам приготовую, тут є скарга і заяви, те, що не вмовляється прийняти про злочин. Кондратов, керівник Криворізької місцевої прокуратури номер 3. Криворізька місцева прокуратура номер 3. По-перше, кришування наркотиків. Це вірно від свідки буде. Декілька місяців тому назад. Що давайте по-перше, кришування? Кришування наркоторгівлі. Зверталися до прокурора області? До прокурора області безполезно звертатися, тому що ми його теж скаргу подаємо. Місяць ми добиваємося, щоб він нас прийняв і відмовляється. А в ЄРДР не вносили його звільнення? Ми вносили стосовно інших на нього відомості в ЄРДР Кондратова, але ну, там ж зараз будемо розповідати. Категорично відмовляється його прізвище. Вносити. Хто відмовляється? Відмовляється прокурор Палагнюк. Зараз я вам все по полкам розповідаю. От, я хочу страшно дякую. Дивіться, прокурор Кондратов, по-перше, декілька місяців тому назад, у нас є такий нічний клуб «Гараж» в місті Кривому Розі. У цьому нічному клубі належить 33% цього клуба прокурору Кондратову. Це клуб, повним власником його є, такий кримінальний авторитет «Король» Коля. Це він співвласник, так? Да? Співвласник, так. 33% цього клубу йому дістали за те, що він відмазав, я не пам'ятаю, чи сина, чи дочку короля, які минулого року. Чекайте, далі. Інший власник, кримінальний авторитет, король. Коля Король, я тоді ще не знаю його. Кондратову ці 33% достали за те, що він відмазав дітей короля, дочку, здається, яка минулого року збила біля лозуватки Криворізький район двох мотоциклістів на смерть. Це дочка це, так? Да? Так, кримінальний авторитет. А не мав якось фамілію його? Ні, прізвище чесно, я брехати не буду, цього не знаю. Також два місяці назад для сонячного клуба «Гараж» охоронцями було затримано жінку з пакетом наркотиків. Так, десь березня місяці. Кінець березня, початок квітня, було затримано жінку з пакетом наркотиків. Затримано ким? Охоронцями. Але приїхали патрульні поліцейські, 13 екіпажів, і також приїхав Кондратов. Забрав ці наркотики, поклав їх в машину, патрульні уїхали. З чим жінка пішла додому. Це як так називається? Мені дуже цікаво. Ви не виясняли, немає ЄРДР, не вносили свідки? Не вносив, ніхто нічого не вносив, тому що ми пізно дізналися, поки ми вже зібрали інформацію, попробуйте до Кондратова дотерапанити. Є таке, да. По-третє, дивіться, до Кондратова я подавав неодноразово заяви про злочини, дійсно з доказовою базою, що Усов, там навіть, це в нас народний депутат, зараз я вам розкажу, потім покажу. Не у нас, а у вас, в Києві. В Києві, так. Ну, наша Криворозька гадує, з Константином Усов. Відкриті кримінальні провадження, але ніхто нічого не веде на якийсь дні. Костянтин Усов. Європейський це депутат від з партії «Солідарність». По-друге, Нєженцев Сергій Володимирович. Сергій Володимирович. Голова Центральної міської місті Рада, партія «Бюд». Він депутат? Ні, він депутат, він голова Центральної міської ради, він не депутат. Місцевої, так? Так, місцевої ради. Також Цуркан Олег. Зараз я подивлюсь. Чекайте. Цуркан Олег, здається, Анатолійович, якщо я не помиляюсь. Угу. Так, Олег Цуркан. Хто він? Директор компанії «Андарія Девелопмент Груп». Ось, будь ласка, я вам тут зараз дам суми. Почитайте. Усов категорично, це спеціально для вас, я вже з інтернетом випустив, я для вас розрахував. Це те, що в інтернет поставив. Там суми, які розграбували Нєженцев з Усовим разом. Кондратов категорично відмовлявся приймати до них заяви про злочин. Категорично відмовлявся слідство вести.
на всі вимоги прийняти заяви саме про злочин. Він їх чомусь розглядав як про звернення громадян, ось в мене дані відповіді є. Розглядав саме як звернення громадян. Ну, я не знаю, на якій підставі прокурор Кондратов розглядає те, що повинен розглядати згідно 214 статті КПК, він розглядав про звернення. У мене є докази, розумієте, є доказова база, є люди свідки. Він категорично це все ігнорує. Ігнорує тому, що по неофіційним даним він належить до команди цієї Уцумусова. Він також його старший брат, який працював в обласній прокуратурі Кондратова, зараз він в Генпрокуратурі, вже тут перебрався. І також третій їхній брат, який адвокат, знову ж таки, в Києві знаходиться, його жінка в Верховному суді України. Я щось не зрозумів. У нас суддєсько-прокурорська мафія розвилася чи що? Ну це вже просто мафія. Розумію. Ось це його скарга, ось всі їх відповіді. Ось. Ваше звернення, ваша заява розглянута, ваша то розглянута, ось о, всі. Тільки чомусь через обласну прокуратуру, через жодний виступ, навіть на суді влітає. Я на суді, я вам зараз покажу, як Кондратов покриває суддю Оновченко покривав. Зараз вже, ну, внесли його в'єдно. Зараз СБУ розслідує справи, ну це так трошечки взяв матеріалів, за підробними документами. Довідки про доходи. СБУшників це дуже зацікавило. Ну це я просто з матеріалів, зараз я вам покажу, щоб ви так були в курсі. По-перше, тут підробні підписи, там стосовно заборгованості аліментів, і там таке вилізло. Зараз же жить. Ось дивіться. СПД Запорожній. Такого СПД з офіційної відповіді не існує. Липова довідка. У мене вже цієї відповіді, розумієте? Це все липові довідки. Ось липові довідки про сплату аліментів. Тому що коли ми почали виясняти це, жодних сплат не було. Уже дійсно офіційна відповідь з ДФС звідси. Ну тут дуже багато того показують. Чомусь СБУшники в області зацікавилися цим, почали розслідувати. Кондратов, ваше звернення розглянуто. Ознаків злочину немає. Кажу, пан Кондратов, у вас головою все в порядку, яке ви взагалі маєте право проводити якісь розслідування, не внесши в ЄРДР. Він це категорично. І так стосовно Нежинцева, стосовно цих, розумієте? Угу. Це вже починає діставати, і дуже сильно діставати. Також, крім скарги, там, що вас попередити, що Кондратов фактично поліз у політичні движення, що категорично запрещено, заборонено категорично. Він зараз примкнув до Костянтина Усова, Європейський Кривий Ріг, оце ж вони щинили разом з Усовим, може чули, на ArcelorMittal, коли було доміни печі постановлено, повністю все там, ну все, печам хана, вам так скажу, прямо, ну так, просто народом. Їм хана, розумієте. По-друге, вони разом з Костянтином Усовим починають видавлювати іноземних підрядників з цієї організації. Це вже офіційно опубліковувалося, що Кондратов тиснув на Паранжита Калона, тиснув з метою, щоб завести своїх підрядників. Хто це такий панажає? Це директор ArcelorMittal, ну, представник вашої Міттала, директор, раніше це була Криворожсталь. Це вже офіційно, вже люди визнають, що Кондратов туди разом Усов, дві наглі рожі залізли і починають, ну, людей видавлювати наглі. Либо ви вилазите оттуда, либо ну, проти вас відкриває кримінальне провадження. Ось стосовно Руслана Борисовича. От відкрили липову фейкову справу, вже навіть апеляційний суд довів, вже розказали їм, що, ну зараз Руслан Борисович трошки вам теж розкаже, що це все липова, що по підробним матеріалам обшуки проводять у людей, не знаю, за що Кондратова рух, пощо під ногами немає. Я скаргу оставлю повністю до цього, в мене просто буде до вас таке прохання, ось, я не знаю, як у вас... Ви одну із скаргів написали, так, всі епізоди? Я одної скарги і просто вам відмовив тут те, що він на заяву писав, також тут і заяву. Я зараз хочу ще напишу до вас звернення, щоб під час розгляду скарги, щоб мене обов'язково запросили як свідка, і також не тільки мене, там близько 10 чоловік дадуть свідчення на Кондратова. Близько 10 чоловік дадуть на нього свідчення. Разом з журналістами, щоб отак поставили, щоб люди бачили, що я не боюсь казати правду, що я не брехло. Віце, дуже вам тако. Кирсич. Ви проконтролюєте, будь ласка, щоб її зареєстрували, ви виясните, якому члену комісії попаде, і ви підійдете до члену комісії, доводиться, ви поїдете з Києва Ворога, щоб він вас запитав. Це можна зробити сьогодні, щоб ви не їздили туди сьогодні? Ну, коли будуть саме розгляд уже проводиться в присутності Кондратова? Дивіться, зараз ми її зареєструємо. Попаде на якогось члену комісії. Можна буде знати, хто буде конкретно займатися, який член КДКП. Ви просто сьогодні можете з ним зв'язатися, домовитися зразу, що не відтягувати, коли можете або сьогодні дати пояснення,
або приїдете трошки пізніше. Коли вам доведуть. Це ж не те, що в Київ можете приїхати в Бежин. Ні, раді такого діла я приїду аж конструкцію, час надам повідомити. Зробіть сюди. Це стосовно, дивіться, коли розглядаються скарги на прокурорів. Прокурор же ж присутній, так? Так. От саме в цей момент я також хочу по присутньому. Ну, вже забув... рішення прийнято в... Ну, річ у тому, що на Вищій Раді правосуддя мені пояснили, і навіть я не пам'ятаю, мені ссылку давали, ссылку не дав, що заборони мажорне. Угу. Що на Вищій Раді правосуддя, що кваліфікаційні комісії прокурорів за тиждень зобов'язані повідомити. Я хочу, я ж кажу, що я дійсно засвідчу, я це скажу прокуророві в очі, при членах комісії, не тільки я один, що є так, так і так. Поясніть це прилюдно. Щоб не було, що я приїхав на стучав за углом, а потім ховаюся як сірков. Домовились. Дивіться, другий. Є такий прокурор Пустоваров. Зараз я заждіть найду. Де ж мій Пустоваров любимий? Це мій самий любимий прокурор. Да, до речі, ну стосовно Кондратова є ухвала суду. Я зараз копію сюди все підкладу, ну шарах пораскладаю. Але витяг зірдер до сих пір вже три тижні і таких той не дав. Ну то я уточню, хто це займається. Пустоваров Дмитро Олексійович, заступник прокурора Криворізької місцевої прокуратури номер 3. Це ж той же самого Кондратова. Кондратова, так. Минулого року, рівно рік назад, у нас в Кривому Розі було вбито, розчленовано і спалено 6-річну Аміну Менго прийомними батьками Кудрявцевими. 26 січня адвоката Дмитра Черниша, представника нашої громадської організації, визнали потерпілою бабусю, визнали Дмитра Черниша адвокатом. Півроку йде справа по наругам і на достанків. До сих пір Дмитра Черниша категорично Пустоваров і Кондратов не допускають до матеріалів справи. Ми весь час переносимо справу. Ось 13 червня буде черговий розгляд. Ми не бачили справи очі. Там Пустоваров пише, от після того, як будемо розглядати справу по суті. Я йому вже, я кажу прямо, як йому казав очі, кажу, ти дебіл. Ну прямо кажу, як по-русськи, ти дебіл, кажу. Ти взагалі думаєш, що ти робиш там? Якщо вам щось не подобається, мені Кондратов, це на відео було знято, у Фейсбуці, на сторінку, я Кондратов питав, якщо вам щось не подобається, йдіть в суд. Це що таке, шко? Там дитину вбили, розчленували, спалили. Пустоваром категорично не допускає адвоката до справи. Це що таке? На цій дитині заробили, принаймні, ті дві суми, що я знаю, півмільйона гривень, 768 тисяч, вірніш, доларів, і 768 тисяч доларів. Це була розпіарена сім'я, вони на гормональних препаратах заробляли гроші. Справу про вбивство, яку закрили, ми єлі-єлі поновили. Дякую. Опять також Кондратов. Це дуже такі, на нього також є ухвала суду, але чомусь, навіть витяги з Єрдері, але прізвище написали чомусь, ну це я зараз вернусь стосовно прокурора Паленюка. Злочин скоєний прокурорами Криворізької місцевої прокуратури. Шановні, якщо я пишу, ось дивіться, стосовно витягу, вірніш, інструкція по внесенню в Єрдері. Якщо я пишу прізвище все, значить я вже особу встановив. І вказано, в мене науково-практичний коментар, прізвище особи, яка скоювала кримінальне правопорушення. Я зараз прізвище цього прокурора назву, він категорично відмовляється вносити. Категорично. Ну, Андрій Петрович, ну ви ж понімаєте. Далі. Є такий пан, начальник слідчого відділу прокуратури області, пан Царьов Олег. Я побачив його погляд. Царьов Олег. Ось ті, що я вам казав заяви, що зараз ведуть декілька вже справи СБУшники. Він також, він їх взагалі не хотів без ухвал суду приймати. Це заяви на суді про злочини. Він їх всі розглядає в рамках Царьов Олег, побачте. Він всі заяви про злочин розглядав в рамках збирання громадян. Хоча потім ці ж заяви з доказовою базою вносимо через жовтневий суд міста Дніпра, починається слідство, дійсно слідчі підтверджують, що в нас є докази, що там скоюється кримінальне правопорушення, все одно у нас обласна прокуратура не хоче цього чомусь робити. Просто не хочеш, коли ухвали так у суді повикладає. А ось це Палагнюк Олексій Євгенійович. Ось дивіться. Палагнюк Олексій Євгенійович. Прокурор відділу прокуратури Дніпропетровської області. Ось заява 191 стаття. Привласнення розтрата майна Усов, Нєжинцев, Цурка. Ось витяг з Єрда. Ну там це тільки по деревах. Окрім цього, я ще хотів додати ту інформацію, що я вам показував. В ухвалі суду
В ухвалі суду помічено, що навіть суддя слідчий указав, депутат Усов внести в ЄРДР і передати до НАБУ. Мені дзвонить Паланюк. Андрій Петрович, ну ви ж може докази підзбирати, ви ж розумієте, що це в НАБУ треба передати. Шановний, каже, я все прекрасно розумію, мене док, я тільки що вам показую. Я маю просто доступу до рахунки немає вже давно, і Усови загрібли мене за решетку. Ну ви розумієте, ну ви то все, кажу, шановний, кажу, я не поняв. Ні, я прізвище не буду вносити, ви на місці там докази позбирайте, а потім передамо. Це окрім цієї заяви, в парку було знищено більше 1000 дерев. На діловій деревині вони заробили більше 14 мільйонів гривень. Уже екологи підсчитали, повністю все підрахували екологи. Але що тут можна побачити? Щодо можливого привласнення розтрати майна Федора Маршалцева. Все вказано. Докази є, доказова база. Паланюк категорично це відмовляється робити. Також Паланюк категорично відмовляється вносити прізвище Кондратова, деяких поліцейських. Категорично відмовляється. Кажу, шановні, є навіть ухвали суду внести відомості на підставі заяви Карповича. Все. Ну і там стосовно останнього, я вам хочу, ну це я зараз... Зараз я вам покажу, там трошечки не на позору, а на заступника керівника першої прокуратури. Зараз я прізвище назву. Так, зараз зажди, будь ласка. Де ці папірці? Дуже цікаво. А. Так, щось не те. Щас. Це в нас є заступник. Ось, аж коли навіть прізвище в ухвалах вказано. Я витяг із ЄРДР до сих пір не отримав. Вже по три тижні. Долучте до скарги. Так це ж я буду все долучати, аж коли. Я до сих пір не отримав витяг із ЄРДР вже місяць. Я не знаю, де вони, що з ним, ухвали суду. Зараз я вам ще таку цікаву покажу. А, тут просто не прокурор Козюра, а я зараз перепишу скарги на... А, заступник керівника Криворізької місцевої прокуратури номер 1 Дубровська. Є така Лазарева Ольга. Так Дубровська? Ні, Дубровська, Дубровська, ви Дубровська, я не знаю, ви Дубровська. Це заступник. 12.02 до поліції звернулася Лазарева Ольга за те, що ну, заяву, що її побив чоловік. 122 стаття. Є висновок судмедекспертизи. 41 день жінка пролежала в лікарні. 42 з них тижні з них реанімації. Повністю все є, повністю підтверджується, що там вже потрібно вручати підозру. Але пані Дубровська повертає ці матеріали, почитайте чому. Ось висновки експертизи. А все просто. Тому що один із прокурорів Козюра Оксана Володимирівна, яка ну, вносила в ЄРДР, у неї спільний бізнес з чоловіком Лазаревої Ольги. Вони незаконно торгуються гарками 50 на 50. Ось це ж це відповідь. Ось це я туди підклав. Ось обставини, справи, висновки судмедекспертизи, витяг з ЄРДР. Два рази вони повертають, вони категорично відмовляються вручати підозру. Тут все, вже справа там готова. Дяшко, саме помітьте також, через те, що Козюра Оксана Володимирівна, прокурор тієї ж прокуратури, у неї бізнес 50 на 50 разом з чоловіком з Лазаревою на цигарках. Ну і саме головне, хотів би також, я ж зараз подав ще скаргу, допишу, на Матвійчука, це керівник обласної прокуратури. Дивіться, вже п'ятий тиждень, ось ви приймаєте, наприклад, як би там було скандал, ну тим паче, у вас є перший, другий, третій понеділок, згідно графіку ви приймаєте. До нього кожного вівторка з 10 до 13 години він зобов'язаний приймати. Ми записували 4 рази, він категорично від нас тікається, що таке. Вже попередньо записували, за тиждень, за два, він відмовляється приймати. Абсолютно. Це як так? Це зафіксовано? Це зафіксовано, це на відео зафіксовано. Під час розгляду скарг все буде надано відеоматеріал. В журналі в них записано, що ми зверталися. Я розумію. Ось те, що дивіться. Ну, зараз в мене, в принципі, я по скаргам все, зараз просто докомплектую.
У мене до вас таке питання. То, що я дам показання, то одне, ну, пояснення мене відберуть. Саме головне, я також напишу заяву, щоб під час розгляду саме скарг на прокурорів, коли прокурори будуть тут присутні, я також, щоб запросили мене як представника громадської організації, Петуніна Руслан Борисович, ну, ось хлопці вже, наші п'ячі жінки. Щоб ми в прямому ефірі це все мали вишку. Якщо я брехун, я відповім за своє, що я збрехав, людина привітав. Якщо людина дійсно винна, вона повинна відповісти. Тому що нам Кондратовський безпреділ, він вже отут сидить. Кривобороди. Люди вже вовком вийдуть. Олексій Петрович, почув. Давайте по суті далі. Ще один є такий прокурор прокуратури, Неклюдов Владлен. Ви на нього теж написав скаргу? Ще ні, зараз буду писати. Так, я запишу. Неклюдов Владлен. По батькові не пам'ятаю. Прокурор прокуратури області. Він при свідках прилюдно, ну, люди почули в центральному міському виконкомі. Є така у нас чума, Колена Олександрівна. Да, власне прокуратура. Є у нас така чума, Колена Олександрівна. Начальник відділу справа дітей центральної міської ради. Вона займається привласненням розтратою майна, а саме на дітей-сиріт, на які знаходяться в дитячих будинках сімейного типу, кладуться на карточки гроші. Коли діти з тих сімей повертаються в інтернат, картки надходять до чума. Коли діти повернулись до нових сімей, карток у них не було. Також є на камеру деякі діти казали, що, каже, ми ніколи сирітські гроші не бачили. Неклюдов, її однокашник, це мені прямо повідомили пані Матвієнко Вікторія Анатоліївна. Ну, в неї там вже теж на неї справа відкрита, то вона трошечки рішила тиратися. Каже, Андрій Петрович, каже, Неклюдов пообіцяв, що Ліна, не переживай, ти не сядеш, я тобі допоможу викрутитися. Ну, суті раду не буду казати. По-друге, зараз я вам дуже цікаво зачитаю стосовно, де мене ця бумажечка. Там знову Кондратов і знову Владик Неклюдов. Оце дуже цікаво. Минулого року ми коли їздили в Кудашево, ну там стосовно екології, у нас Кривбаці, забуднена дуже. ArcelorMittal Кривий Ріг виділив 50 мільйонів гривень на екологію в Кривому Розі. Але прокурор Неклюдов і прокурор Кондратов, як прокладки, я не знаю, зараз вони вспіли ці гроші вивезти чи не вспіли, через фонд громадська ініціатива мешканців Кривбаса, головою якого є Нєженцев Сергій Володимирович. Ну, там він у вас записаний, голова заправляє. Не головою, а засновником. І Боченко Олег Петрович, фонд «З вірою в життя». Вони, я не знаю, чи вже спіли, чи ще ні, провести оці 50 мільйонів грошей для однолічки разом з Усовим. Вони хотіли назначити ну, людину, прізвище я пізніше назву, просто з собою не взяв, начальником екослужби для дерибану ці гроші, але людина відказалася. За що її вигнали з роботи, викинули його сина з інституту. Вони це все прекрасно знають. Коли прийде час, я у Кондратова обличчя так спитаю, скажу, назвіть прізвище. Це перше. По-друге, є такий Михайленко Михайло Володимирович. Він був директором Дніпрудмаш. Михайло Володимирович. Був директором Дніпрудмаш. Останнє місце роботи директор Держстандарту. Усов разом з Кондратовим і Неклюдовим заставляли його прийняти на баланс кар'єр Укрмеханобра з послідуючою приватизацією. Коли Михайленко відмовився, вони відкрили на нього два липові кримінальні провадження. Людина сказала, гроші ні копійки не дам. Вони зараз просто людині виносять мозок. І у нас кругом сверкає Владлен Неклюдов, який співав пісню йому за це подполковника юстиції, що він казав за пісеньку. Кругом мелькає Неклюдов, кругом мелькає Кондратов, ну стосовно Павліченка, це зараз Руслан Борисович розкаже, він трошки більше знає. Павліченко – це керівник першої прокуратури. Я записав. Я ж кажу, що я зараз тоді, ну, Руслан Борисович. А стосовно цього, я зараз напишу заяву, обов'язково з вимогою, щоб мене за тиждень попередили, навіть за два, щоб ми могли взяти повністю всі відеоматеріали, те, що ми балакали, Кондратов в лоб питали. У мене взагалі дуже цікава інформація. Кондратов ходить розказує, що на Вілкула було відкрито кримінальне провадження, що він вкрав за 2 роки 6 мільярдів гривень.
Питаю Володимир Гаріч, якщо було на Вілкула відкриті кримінальні провадження, чого він не сидить, якщо ви розказуєте, що вкрав 6 мільярдів гривень? Він мене на жопу впав. Оце що кажу таке? Ну, зараз Руслан Борисович. Сказали, що це правильно, що голови повинні красти. Бо з цього заробляється. Саме. Я хотів би вам повідомити, що дивіться, у мене кримінальних проваджень на прокурорі відкрито дуже багато. Але нічого не відбувається. Зате в 2011 році, коли у мене прокуратура Інгулецька відібрала весь бізнес, сказали, що я у Райвідділ відібрав землю. І тепер вже, коли дерева у нас всі в Кривому Розі повирубувалися, я завіз вещдоки до... Прокуратура нам повідомила, що ми не можемо відкрити кримінальні провадження на Сансервіс, тому що нема доказів. Сансервіс показує обрізку дерев 1,6 кубу за рік. Ми, коли була обрізка очевидна дерев, там приблизно було зрізано 20 кубів дерев. 2,8 куби завезли до райвідділку металургійного, щоб були докази. Замість цього на мене було відкрите кримінальне провадження, хоча я це робив при поліції, грузив дерева і вивозив до райвідділку. Зробив замість цього на мене за грабіж було відкрите кримінальне провадження. Коли я відкриваю кримінальне провадження за порізку дерев, навіть суддя вже визначає, що я є там потерпілим, як власник громади, виносить ЄРДР, відкривається кримінальне провадження, але до сьогоднішнього моменту ніхто нічого не проводить, ні один прокурор не допитав нікого, і по деревам це нікого не стосується. Зато на мене, за те, що я завіз, відкрили і вже передали до суду, і вже рікомо там висить. Тепер все скарги, тепер я хочу повідомити, скільки вже відкрито кримінальних проваджень на прокурорів, суддів, але теж нічого не робиться. Все дивіться. Все відкрито, кримінально, внесено в ЄРДР за ухвалою суду. Я не знаю, прокуратура взяла це до уваги, відкрила. Усе інше, Павліченка. У нас просто прокуратури, все, відповідь від обласної прокуратури міста Дніпропетровська написано, що місцевих прокуратур у нас не існує в місті Кривому Розі, як окремих підрозділів. Тому... Вони по цій ухвалі внесли в ЄРДР? Я не знаю. Чи невідомо, так? Да? Ну, мені не прокурорі взагалі не хочуть вносити, відкривати. По суддям переслали на третю прокуратуру. Все інше. Це вже просто тяжкі наслідки. 72 години повинні були мені виносити запобіжний захід по тих деревах. Виносили 3 тижні. Прокуратура мене там вбила, одягала мені кайданки. 3 тижні вони виносили запобіжний захід і підтримували слідчу Мохнач. Підтримували. Хоча слідча вообще взагалі не може представляти. Усе ще. Людину заламали два опера руки. Слідча стоїть кулаком по голові, вона вручає підозру. Ще один поліцай стоїть, зніма на карту. Це нормально? Просто ж два опера руки заламали, слідча стоїть лупа по голові. Ну все хочу такі. А потім, коли СІТІВІ це показали, ребята, ви повне відео бачили? Ні. Так зараз позов подамо. Вони зразу на задніці посідали. То, що коли подивились повне відео, оказується, що він тут при чому. Коли людину лупа тяжку заламали, то він і гризти буде. Що четверта? Усе ще п'ята. Там ще ну, шоста і сьома на суддів, на всіх. Ті, що виносили мене запобіжний захід, апеляційний суд скасував, що це було незаконно, да навіть подавати таку заяву. Ну це я просто вам подав на прокурорів. Всі ухвали, що стосуються прокурорів. Я не подивив вам те, що касається суддів, бо ви ж не маєте відношення на суддів. Мене саме особливо, чесно, переймає оце, що постовару прокурору. То, що 13 червня піде другий рік, як дитину спалили. А ми не можемо, ми будемо знову переносити. Ми не маємо з чим дивитися. 13 червня буде черговий перенос.
Кудрявцеві собі гуляють. Люди за те, що вкраде труси десь чи мішок з сімочками, вони їх одразу за решетку заїжджають. А тут дитину спалили. І 13 червня знову суд, і ми опять через що як два дебіла ходимо справу. Я кажу, що ну, воно вже просто надоїло, знаєте. І ми ще не бачимо справу. Да. Тепер дивіться, прокурор, на мене відкрили нову справу тоді, коли виносили три тижні незапобіжний захід. Замість цього, 24-го, відкрита кримінальна справа 25.07.17 року, через 9 місяців вони передають, щоб мені дати запобіжний захід. 12.04 перший раз друкується витяг з ЄРДР. Витязі з ЄРДР не вказано ні потерпілого, ні мене. Тепер, я ж кажу, ви не можете обманути цю цифру. Тут сидить людина навіть в комп'ютері, вона її не може змінити. 25-го, коли я прийшов уже на допит, це після 9 місяців, з'ясувалося, що прокурор відчував якийсь страх. Не самим прокурором, а прокурором Пізняком. Це іншим прокурором, іншим прокурором. Злочин відбувався в Дзержинському металургійному районі. Тобто розглядатися повинно було там. І прокуратурою перше. Але вони передають, і прокурор так само проживає в Дзержинському районі. Тобто, а злочин вони передають на інший суд. Тепер, 25 числа, 05, слідча, що бере робить, замість невстановлених осіб, вона змінює, вставляє мене. Тобто, через 9 місяців, навіть не властовно, прокурор, після того, як я почав відкривати кримінальне провадження, почалися помсти, почалися обшуки, навіть в тих квартирах, де мені не належить. Я продав їх 10 років тому, і суддя Анопченка виносив ухвалу Пізняку на обшук. І обшук проводиться в той квартирі, яка мені не належить, у сторонніх людей взагалі. Нічого, понятно, не знаходять, бо я повідомив в прямому ефірі, що люди, давайте так, щоб ви мені нічого не підкинули. І пряма трансляція з журналістами завадила їм щось підкинути. І тому винесли постанову, що нічого не знайшли. Але відбувається постійне катування, помста прокурорів. І відкривається кримінальне провадження, каже синові. Ось вони витягли мій паспорт. Але не той, що в мене зараз, а той, що я міняв у 15-му році. І тут знайшли мою адресу раніше. І відкрили дві ухвали, отримали тим самим суддею на обшуку всіх моїх приміщень. Ну, а от протокол обшуку. Але цікава ухвала судді була. В ухвалі було вказано, що, що там зброю повинні при обшуку знайти це. Відеокамери, носії. А, ну, це да, по справі, погрози прокурору. Погрози прокурору в мене повинні були вилучити всі комп'ютери. Так. Всі камери, а знайшли замість цього тільки зброю масового ураження, це 500 конституцій у мене було вдома. 500 чи 50? 500 конституцій. Так, да. Ну, просто ми зараз ініціативно робимо. Тільки починають розвивати конституцію, що основного. Це що відбувається взагалі в нашому. Я написав, так, три скарги і все. Давайте. Я просто одну там написав на всіх прокурорів, на яких відкрити кримінальні провадження. Один з прокурорів, це Баженюк. Новичков попросив його, щоб він приїхав до мене, додому. І вони кажуть, ми все одно тебе посадимо, так що візьми на себе... Новичков, так. Да. Да, Новичков попросив, щоб приїхав Баженюк. І Баженюк приїхав до мене. Щоб я взяв на себе условно. Каже, ми все одно тебе посадимо, візьми условно і все. Мене нагло кажуть. Кіди ти садиш і не береш условно. За ту людину. За те, що я докази дим, а? Пізняк. Так, да, Пізняк. Прокурор. За ту хлопчину, який не скулював, вже взагалі не замах і не вбивство не зайшов, вже фактично доведено. Надовічно пихають, без жодних доказів. Весь час під вартою тримає, доказів нема, що він замах на вбивство здійснює. Пізняк, ти той прокурор, який з'ясував через 9 місяців, що прокурору Новичкову якась була погроза. Не сам прокурор Новичков з'ясував, а Пізняк, колега з іншої прокуратури, побачив і з'ясував. Я чого не призначив експертизу, що це за страхи у нього були,
може це з дитинства страхи, може це після того, як він пішов в прокуратуру працювати і виконувати злочинні накази. Апеляція вже навіть крута прокурору Пізняку міському. Суддя, коли камери виключили, показує, ти дебіл, ти з чим сюди їздиш, ні? Дерева повирізали у нас там всі вже, що можна. Дерева, одна деревина. Півтора метра. Відкривали ми кримінальні провадження і на Вілку, на всіх, але ніхто нічого не робив. Півтора метра провадження. Один куб 7 тисяч гривень долової деревини. 100-150-річні дуби повирізали, без балансу, без нічого, познімали, повирізали на двох парках 14 мільйонів гривень нахапали. Прокурор Кондратов, Усов, начальник КВП Ткаченко, голова Центральної міської районної ради Нєженцев Сергій. От добре. Там відкривають кримінальне провадження, вже 500 гривень нарахували мені, хоча я завіз всі докази в райвідділ. А тут усі докази є, усі затримали, зробили громадське затримання законне, 207 стаття КПК нам дозволяється робити. І все, вони зникають, і ніхто навіть не відкриває кримінальне провадження і не розслідує нічого. Ну, кажуть, що різати і красти дерева можна, а докази завозити в райвідділ не можна. Чому так? Не знаю. Усі додатки я зробив, можна дати потім. Ні, ви тут сюди не скажете. А, приколоть? Так, добре. Дякую вам, що ви послухали. Дивіться, я вам хотів би доповнити. Та я так скажу зараз. Хотів би доповнити по прокурору Кондратову. Я в 16-му році там робив журналістське розслідування стосовно незаконних заправок. Ну, ці відео публікувалися, все. Це заправки були у вигляді ржавих кіосків, там пластикова бочка стоїть. І це всі відеоматеріали було засняті, що вони працюють, автомобілі під'їжджають, заправляються, розраховуються. Я заходив в цю заправку, там стоїть бочка, і декілька заправок ми відпрацювали. Я написав повідомлення про вчинення правопорушення прокурору Кондратову і вказав, що по моїй інформації люди повідомляють мені, що кришує ці заправки прокурор Кондратов. Я прямо повідомлені. Я вказав в 16-му році. Я вказав, хто з поліцейських моніторить і заправляє ці заправки. Що там з заправками? Ще? На даний час, що заправки? Ці заправки, одну з них заправок конфіскували туди, на одну з заправок ми викликали слідчо-оперативну групу. Це все є відео, як ми там ловили ці пріуси по дорогі, бо ніхто не їхав довгий час. Ну, все ж таки приїхала слідчо-оперативна група, там теж був інцидент. Відкрили кримінальне провадження, тому що я в повідомленні, як мені повідомили, що ці заправки працюють і топливо це продають, викрадене топливо з ЮГОКів і військових частин. Відкрили кримінальне провадження, але слідство не з'ясовувало, звідки це топливо береться, не робили ніяких експертиз. В розмові слідча сказала, на мене тисне прокуратура, щоб я закрила це кримінальне провадження. Вона це і зробила. Вона мене повідомила, вона закрила. Вона винесла постанову про закриття і відкрила адміністративну справу. Справу передали суду, в мене є ці всі постанови, рішення судів. Там невідому людину оштрафували на 17 тисяч гривень, повернули все цей заправочний комплекс. Типа гаража такого металевого, там стоїть колонка, двері, цінники, але якоби конфіскували заправку, вони сказали, ми ту заправку конфіскували, я знайшов її на території Саксаганського райвідділу поліції, але це зовсім інші заправки. Вона схожа по конструкції, колонка, але та, що стояла біля прокуратури метрів 300, там, да? Метрів 300 від прокуратури стояла ця заправка. Вона з гладкого металу, а якоби конфіскована ця заправка на території райвідділку, вона стояла з ребристого. Вона теж сірого кольору, схожа конструкція. Ну, якби ці заправки поубирали, от хлопці, там ще один журналіст, вони перейшли на колеса, так звані в Кривому Розі соски. В бусах стоїть два куба, пістолет і...
До речі, був сюжет по Першому Криворізькому каналі. Є такий в Кривому Розі, він не знає, яка зараз у нього посада. Він був начальником слідства в УВД. Є рішення судів, є відео від сюжет на Першому Криворізькому каналі, що дружина Гоптарєва займала. Да. Все це показали, і ця справа по розслідуванню незаконної торгівлі топлива попадає до Гоптарєва. Його там судили, є якісь там рішення, ну він до цього часу і працює в УВД, яку очолює Ткаченко. І виходить, з заправками їх повбирали, вони перейшли на другий вид роботи. Перед Новим роком, 18-го року, телефонують мені люди, що приїдь, це прямо 28-го числа було перед Новим роком. І поліцейський, якого я вказував, прокурору Кондратову, він працював в поліції. І коли там опера, наскільки мені відомо, працювали по бандитам, цей Гапоненко повідомив бандит. Його звільнили з поліції, але він встановився вже в нову поліцію, він на Приусі їздить і займається оцим бізнесом, от ці топливом цим. На Криворіжсталі працював хлопець на кразі. Приїжджає цей поліцейський Гапоненко. До нього туди на Криворіжсталь. Каже, будеш роботи, це в мене є відеозаписи, я в лікарні цього хлопця знімав, він це все розповідав. Каже, будеш працювати на мене. Він, що працювати? Топливо зливати, скупати топливо і привозити нам. Він зразу почав відмовлятися, але поліцейський цей Гапоненко каже, ну дивись, каже, щоб ми тобі не проломили голову молотком. Проходить 3 неділі, Гапоненко вранці, сам діючий поліцейський, ще 7 його спільників побили цього хлопця. Він попав там в відділення нейрохірургії, і це все пов'язано з тими ж заправками. Чому люди мені позвонили, я виїхав і, опять же таки, відзняв, він на відео все розказав, як це все відбувалося, хто його били. Він двох от этого поліцейського Гапоненка впізнав, ще одного впізнав. Я поїхав до, на той час очолював управління поліції Шкров Артем, ну він зараз переведений в Чернівецьку область керівником. Все це в поліції повідомив, вони не викликали цього поліцейського, не відсторонили, ну це поліція якби. І після цього я вже поїхав в прокуратуру цього району, яку очолює Кондратов. Також все повідомив, все тихо, всі працюють, бізнес, поліцейські, всі працюють. От така от ситуація. Стосовно Гоптарєва, є витяг з Єрдер. Його не раз підловлювали на те, що коли носимо заяву в Єрдер, він весь час надає суперечливу інформацію. Навмисно, по 2 місяці затягує слідство. Гоптарєв – начальник слідчого відділу КВП. Але вже є витяг з Єрдер. Але є в нас таке, зараз також скажу, напишу Арсенюк А.В., прокурор 2-го слідчого відділу обласної прокуратури. З 02.04.18 року... Прокуратура області, так? Так, 2-й слідчий відділ прокуратури Арсенюк А.В. Жодного разу не викликав мене, не пояснення відбирав, не пам'ятки потерпілої, бо стосовно мене був злочин. Декілька разів, то не раз 5 чи 6, приходив до напустиша у нас до прокуратури, є такий-такий. Нема, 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 нема. Уже пішов який місяць, от друге. Та ну вже 2 місяці пройшло. І жодних тілодвіженів нема ніяких. Абсолютно. Уже витяг все є, я ж кажу. Але вони нічого не хочуть робити. Тому що разом, оце що він казав стосовно солярки. Солярка продається, звісно, тролейбуса КЦРЗ. Криворізький центральний рудоремонтний завод, там стоїть білий бус бочками. Друга мобільна заправка стоїть на виїзді на Ласточки на Дніпропетровське шосе. Продають з 9 вечора, якщо не помиляюсь, до 5 ранку. Також другий бус. Нагло продають. Підійдеш їм щось зробити, я зараз Кондратову і вам все. Ну все, все, пожалуйста. Тобто повністю все це відпадає. А, ще про Кондратова не доказав. Є таке задорожнє Андрій Володимирович. У нього є своя земля в Варварівці Кіровоградській області.
зараз захищає там, ну, його колишню дружину по справі кулемета. І адвокат Каченко Олег Петрович, який, по-перше, заніс за оцю справу по вбивству Мінімена, а Мінімена, він заніс Кондратову 40... Каченко Олег Петрович, колишній працівник міліції, його виграли за взятку, він адвокат. По-перше, за те, що прозвали справу по Мінімену, він заніс Кондратову 40 тисяч доларів, мільйон. А звертались з письмовою заявою? З письмовою заявою люди бояться давати покази, що він заносив гроші. Люди дійсно цього бояться. Розумієте? Це Кривий Ріг. Це Кривий Ріг. Там можна вийти вечором і не зайти додому через годину. Це я вам серйозно кажу. Це що мене там мозгів хвата, бо то, що він вже якось побарабав. Це по-перше. По-друге, нещодавно парк Данцівський. Коли знесли паркан, бо там усов гроші це шкрутив. 190 кустов коноплі. Опять Кондратов, є відео, опять Нежинцев, опять Усов. Висадили там конопель. Це нормально? Це дуже нормально. Це теж треба списати. Ну, я ж письмовою заяву звертатися, бо пояснення, це все пояснення напишу. Знову ж таки кришує Кондратов. Стосовно цього, що я казав, що на СБУшники порушили справу проти судді Новченка, так ми його спалили, Кондратов прийшов до судді Пекану, це голова Центрального міського суду. Ну, ми трошки не спіли записати на камеру. Його нормально, я все порішаю. Він взагалі вже обнагрів. Це що таке? Розуміло. Це дуже шкурше. Тому, ну, зараз я тут ще дві скарги допишу на прокурорів. І також до кожної сої напишу клопотання, щоб обов'язково під час розгляду цієї скарги, під час засідання комісії, коли буде прокурор на каврі, щоб обов'язково нас запросити. Я вам просто хочу вічі сказати, ось шановні, так, так і так, і розказуємо. Ми вас запросимо. Не шкодите. Ми письмово все це повністю укажемо. Що, де вас можна там ще скарги дописати, де якісь поміщення? Щоб вам тут не заважалося. Дякую.